Привіт! З вами школа сміливих рішень і я її ведуча Таїсія Таран. Сьогодні ми познайомимося з дітьми, які не бояться нічого. Ну хіба що двійок у школі, хоча вони їх не часто отримують. Статус не дозволяє. Ці діти показують приклад всім і кожному. Слідкують за порядком в класі і на вулиці, а ще встигають добре вчитись. Ні, це не старости, а шкільний патруль, який наразі функціонує в Ужгородській ЗОШ номер 10. Детальніше про юних сміливців дивіться у нашому сюжеті. По кінці коридори порожні, а в кожному класі учні старанно гризуть граніт науки, поки за кожним розбишакою дивиться вчитель, а технічні працівники школи можуть насолодитись короткочасним спокоєм та тишею, кожен навчальний заклад схожий на рай на землі. Проте в якийсь момент наступає вона – перерва. І ці стіни наповнюються криком, сміхом, розмовами та дитячим бігом, який збиває з ніг все навкруги. В Ужгородській ЗОШ номер 10 імені Дойко Габора так було колись. Проте не зараз, коли на базі цього навчального закладу запрацював шкільний патруль. Так, вам не почулося. Діти патрульні стежать за безпекою не тільки на уроці, але й на перерві. Ініціатива, наскільки мені відомо, вона з'явилася від самих поліцейських. Тому що, знаю, ще попередній рік в Ужгородському районі, в Коритнянській школі, вже діяв шкільний патруль. А чому в Ужгороді, саме в школі номер 10, тут вже посприяло Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгороді. І так ми стали першими в місті Ужгород. На що ми погодилися, чому б ні, тому що сама ідея дуже цікава нам як педагогам. На шкільному дворі ми зустріли їх – привітних та веселих, та в той же час стриманих і зосереджених на своєму завданні шкільних патрульних. Кожного з них є свої інтереси, захоплення, улюблені предмети, проте об'єднує цих діток одна мета – забезпечувати порядок та безпеку в школі. Ці діти чітко розмежовують і для себе поняття «поліцейський» і «патрульний». Я хотів поміняти значення слова «поліцейський» як «патрульний». Патрулювати та поліцейський. Патрулювати – це дивитися за порядком, а поліцейський – це його дивитися, щоб він був. Патрульний повинен робити так, щоб другі слухали та думали, що це правильно. На мою думку, патрульний – це та людина, яка має дивитися за порядком, щоб ніхто не порушував дисципліну, щоб щоб все було безпечно, щоб не було такого, що бігають діти і вони там за поворотом стукнулися, а потім хто винуватий, ти, я. Я хочу, щоб все було добре, щоб ні у кого ніяких проблем не було. Проте серед патрульних можна зустріти не тільки хлопців, але й сміливих дівчат. Цікаво, як це бути дівчиною патрульною? Дівчиною патрульною не важко бути, бо до мене так відносяться, як і до хлопців, як і до інших патрульних. Основним завданням шкільних патрульних є забезпечення порядку в школі та парках міста. Проте для того, аби його забезпечити, потрібно якимось чином боротися з порушниками. Про свої способи боротьби з юними розбишаками розповіли нам представники шкільного патруля. Спочатку я даю дітям попередження, якщо, скажімо, вони там кричать друг на одного, або б'ються, бігають, штовхаються, тоді получають попередження, щоб так не робили, тому що це небезпечно. Але якщо я замічаю, що діти роблять правопорушення повторно, тоді у нас є блокнотик, в який ми пишемо, що вони зробили не так, дату, і пишемо, хто є ця дитина. Моральна. Я кажу їм, я їх, з дітьми не дуже можна так чіпати їх, тому я їм говорю, що так не можна робити, та якщо вони не слухають, не розуміють, тоді я кажу їм, класним керівникам, директору школи, та все.
Охорона порядку – важливе завдання. Проте чи не заважає воно основній місії школяра, а саме – навчанню? Я як і маю патрулювати, так і маю вчитися. Бо якщо я погані оцінки маю, тоді як я можу вчити порядку других? А зараз уявіть, одного дня ці діти прийшли до своїх батьків або ж друзів і сказали «Я буду патрульним». Цікаво, якою була реакція близьких? І взагалі, як школярі приходять до цього рішення? Ну, спочатку це було для них якось смішно, тому що коли я мамі з татом сказав, що я хочу стати шкільним патрульним, то вони засміялися і прозвали мене поліцейським танцюристом, тому що я ходжу на танці, і це для них було так забавно, що я патрульна. Я так вирішила стати патрульним, що подумала, а як би це було цікаво, щоб попробувати щось нове, бо я завжди люблю всяке екстремальне, все випробувати, щоб, ну, цікаво було і хотілося більше, щоб у школі був порядок, щоб діти слухалися. Директор школи номер 10 Стела Михайлівна розповіла нашій творчій групі, які зміни відбулися в закладі з виникненням шкільного патруля. Відверто, ми бачили першу цінність шкільного патруля для самих шкільних патрулів. Це саме для цих діток, це для них перший крок у відвертість, у щирість, у відкритість, у соціалізацію. Це було перше. Ми не очікували, що ці дітки, наші самі учні, що вони будуть робити якісь дива. Але те диво перше сталося в них самих, а своїм власним прикладом вони вже будуть давати приклад для інших. Тому вони, звичайно, величезна допомога для педагогів на перервах. І вони допомога на яких урочистостях, наприклад, на першому дзвоні. На святі першого дзвоника чи на останньому дзвонику. Вони допомагали тримати дисципліну, тримати той ряд. Вони ті, які тримали прапори на святі. То вони в першу чергу допомога для педагогів і приклад для інших, для своїх однокласників. Починаємо з маленького, а потім сподіваємося, з часом для цього потрібно час, воно може перерости в щось уже потім дійсно велике і цінне. Ось такі вони шкільні патрульні, відважні та сміливі, серйозні та інколи строгі. Та головне, що вони всього лише діти, які вже стали прикладом для наслідування. Що робить дядя поліцейський? Забирає. Кого? Поганих. А куди він забирає поганих? Штрафує. Штрафує він. Кого він штрафує? Поганих людей. А хто такий лікар? Дядя. Дядя? А що він робить? Лікує. Кого? Хто хворий? Хто такий поліцейський? Це той, хто ловить поганих. А чому вони погані, що їх поліцейський ловить? Вони щось зробили, що їх поліція ловить? Так, у них погано роблять. Добре, а медик хто такий або лікар? Моя мама лікар. Хай це той, хто їздить дітей і дорослих. Поліцейський то такий дядя, який слідить за всіми дітами. А хто такий лікар? Лікар то медик. То медик? А що він робить? Лічить. Чого? Наприклад, дітей. Щоб не хватало поліції лічити. А на сьогодні це все. Вчіться, розвивайтесь, будьте прикладом для наслідування і не бійтесь сміливих рішень. Бувайте!